баталії у вашому смартфоні. Парі матч. Грають вони. Виграєте ви. Дорогі друзі, дорогі шанувальники греко-римської боротьби, всі ви знаєте, що Дмитро Цимбалюк, Олександр Кохта, Ніколай Дараган, який десь в повітрі повертається в Україну, виступали в Індії. І зараз ми поспілкуємося з нашими хлопцями про враження від цих виступів. Отже, перший Дмитро Цимбалюк. Там ще Сергій Стороженко був. І ще був Сергій Стороженко. Але, Діма? Чотири чоловіка супереги. Чотири боролися. Сергій Стороженко, Ніколай Дараган, Дмитро Цимбалюк і Олександр Кохтан. Всі різні клуби. За які клуб боровся ти? Мой клуб називався UP Дангал. Дангал – це, кстати, боротьба індійська. Мой клуб в цьому році доволі-таки хорошо виступив, тому що за останні два сезони, як ми говорили, не було ні одної виграшної матчової зустрічі. В этом году, видать, с походом меня в клуб что-то произошло. Ну, это, конечно, шутки, потому что греко-римская борьба в этом году не влияла никак на результаты встреч. Было только футбольное и женское. А греко-римская просто они хотят раскрутить, чтобы в следующем году уже сказали, что будет официально. Яке місце зайняв в цьому сезоні твій клуб? Мой клуб, виходить, за вихід в фінал програв. Кстати, клубу Колі, за який Коля Дараган боролся. І там нету такого, що на третє місце боролся. Вихід в фінал програв, може бути, як автоматично третє місце. А Колін клуб в фіналі програв. Наступного року поїдеш в Індію? Ну, я з удовольствием. Якщо пригласять, чому б і ні, можна і якихось денег заробити. І, що немаловажно, я почувствовав, що це дуже хороша соревновательна практика. Діма, а скажи, будь ласка, як класика в Індії? Що? Класика в Індії. Класика на якому рівні ти відчув? Ну, вольная все-таки на более серьезном уровне, потому как это, можно сказать, национальный вид спорта, похож на вольную борьбу. Вот. А греко-римская, потихонечку вот они развивают греко-римскую, но все же вольная пока остается на лидирующих позициях, не только вообще во всех видах спорта в этой стране. Ну, взагалі, дякуючи твоїм коротеньким відео, ми приблизно бачили, як ви проводили час. Ми так встигали якимось... Було дуже цікаво, культура цієї країни. Да, враження, враження. Поділись враженнями від Індії. Ой, ну ви знаєте, перше, що коли ми туди прилетіли, це дуже шумно. Тому що отак от, там контраст сумасшедший. Ти живеш в хорошій гостинице. Звездочное, все там красиво. Уходишь только за пределы гостиницы, и тут сразу машины, вот так вот. Люди бегают, суматоха такая, там же ты можешь и покушать себе взять в этой грязи, что кто-то лежит на улице, отдыхает, укрылся какой-то простынкой. Дивлячись, как ты правильно сказал, на всю контрастное такое вот да, життя. От богатой жизни до нищеты. Что ты відчув? Какие выставки ты зробив? Что мы живем непогано в Украине, правда? Ми живемо непогано, але я хочу сказати, що я отак от смотрю на цих людей, які навіть толком не в житті. Вони всі улыбаються, вони всі... їм є чим зайнятися, вони працюють там, якусь копійку заробляють кожен день, і їм цього достатньо. Навіть ці ребята, які у нас в готелях вбирали. Тобто у них трохи інша культура, мировоззрение вообще в целом. Для них все-таки действительно, я понял, что я и слышал раньше, что для них эти все материальные ценности, это на втором месте больше уже духовные ценности. Ну и также и богатые люди там, если ты богатый, то ты только не знаешь. Гроши не впливают на настрой, они все одно радеют, они все одно приветные, позитивные, да, залишаются. Да, они привыкли к этому шуму, к этому ритму жизни. Они сами туда осознанно едут со всех кабинок. Я зрозумів. Діма, ми тебе вітаємо з поверненням в Україну, бажаємо тобі успіхів, потрошки відновлюватися. Ти будеш боротись на київському турнірі? Звісно, так. Ну, зараз 8-го, я думаю, ти підключаєшся на збір. Конечно. І зустрінемось в Кончі-Заспі. Удачі тобі, до зустрічі. Дякую.